Незабаром у магазинах з'явиться сонцезахисний крем нового покоління. Австралійські науковці вивчають причини виникнення раку шкіри та шукають способи його попередження. Наразі вчені розробляють спеціальний крем, який захищатиме шкіру від ультрафіолету і водночас забезпечуватиме рівномірну засмагу по всьому тілу. Ви помітили, що деякі люди можуть годинами перебувати на сонці і почуватися чудово, а інші одразу ж отримують опіки. Все залежить від типу шкіри людини. Втім, захисту від ультрафіолету потребують абсолютно всі. До складу інноваційного крему для засмаги входять клітини шкіри. Саме вони, за словами фахівців, блокують справжню шкіру від шкідливого впливу сонячних променів та попереджають утворення ракових клітин. Для кожного типу шкіри ми створимо спеціальний крем з відповідним фактором захисту. Зараз ми на стадії тестування. Коли вона закінчиться, продукт з'явиться у продажу в аптеках. Рівень захворюваності на рак шкіри в Австралії найвищий у світі. Втричі більше, ніж у Сполучених Штатах або Великій Британії. За даними медиків, 7 із 10 громадян Австралії захворіють на рак шкіри до того, як їм виповниться 70.